Доброго дня, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Запрошую плиточників в професійну групу у Viber. Група закрита, там тільки плиточників. Для того, щоб приєднатися, треба написати мені. В зв'язку з тим, що до мене доволі давно люди питали про плиткорізи Crystal турецького виробництва, нарешті вони з'явилися в Україні. Ось до мене попав всі плиткорізи, я потихеньку буду розповідати. Перед вами Crystal Maxi Cut на довжину 1,20 м. Це максимальна довжина цієї серії. Звісно, є менші, але в зв'язку з тим, що найпоширеніші, зокрема по Києву, плитка 1,20 м, тоді, звісно, людям цікаво на довжину 1,20 м роздивитися такий плиткоріз. Зараз я дуже коротко про нього розповім, все, що мені подобається і не подобається. Як завжди, все по-чесному, все детально. Почну я з гарного. У Maxi Cut ось така хромована шина. Зазвичай вона приблизно такої якості, як на вид, на ощуп, як і у Batipав. Вона дуже схожа у Batipав і має точно такі характеристики. Сантиметр товщина і 4 см висота. Як на мене, вони схожі настільки, таке уявлення, що вони випускаються в одному місті. Це перше, що вона дуже якісно оброблена, якщо порівнювати з китайськими плиткорізами. Китайських плиткорізів дуже багато. Ось ви бачите один із них. Бачите, він там шершава така шина. А тут же гладенька-гладенька, як у італійців, так як і у іспанців. Це величезний плюс. Значить, що вона не буде корозувати, вона не збирає пил, по ній дуже гладенько і плавно ковзають підшипники. Це перше, це плюс. Другий момент – це каретка. Каретка рухається на 12 підшипниках. 4 з одної сторони, 4 з другої сторони, 2 знизу, і 1 зверху, на 11 підшипниках. Що плюс, що вона не має ніякого люфта, тобто вона дуже плавно рухається, скажімо так, без всяких люфтів. Якщо ви пошукаєте за різець, тут немає ніяких люфтів. І це також величезний плюс. Слідуюче, є магніт, який розламувач затримує. Слідуючий момент, коли ви ріжете, ось я ріжу, ви бачите, де йде різець. В принципі, різець видно. Різець стоїть тут 22 мм власного виробництва турецького на підшипнику. Я сподіваюся, що він такої ж самої якості, як і різці там у Рубі або у Шенджинга. До речі, також якісні різці. Лапка відкидається, якщо ви піднімаєте повністю ручку, і ви можете натискати для розлому. Тут в лапці були такі термоплівки, але в зв'язку з тим, що вони дуже тоненькі, і вони, виходить, бачите, лапка ось таку форму має, подивіться. Якщо термоплівка буде частину випирати, то вона буде некоректно працювати ця лапка. Або треба повністю закрити якоюсь пластиком, або не закривати. А оце часткове закривання термоплівкою тоненькою, яка зноситься буквально за тиждень, це, я так розумію, транспортна наклеєчка. Так, поїхали далі. Що тут цікаво? Для того, щоб ламати діагональ, коли ви ріжете по діагоналі, дуже тяжко на кінцях розломувати. Можна ламати за допомогою ось таких ламачів, які відкидаються. Як на мене, скажімо так, дивне рішення. Я не знаю, чи воно буде, чи не буде працювати, але зазвичай обходяться без нього. Але щоб йому легко демонтувати, щоб вона вам не заважала працювати. Це вже буде на совісті кожного зробити якийсь висновок, чи демонтувати його, чи ні. Каретка, в принципі, дуже схожа на каретку Сірі. Вони скажімо так, скопіювали майже повністю. Такий же самий мікроліфт,
такі ж самі підшипники. Ну, турки, як кажуть, так же і Китай, як і китайці, я так розумію, що копіюють. Нічого поганого в тому немає. Але є особливість. Наприклад, якщо Батіпа, в принципі, має таку саму конструкцію, це класичний Батіпа, він досить давно на ринку, він уже всі його знають, всі його полюбляють. У нього регулюються підшипники, які прижимають шину. Можна їх регулювати. Тут же не регулюються і їх просто так навіть не заміниш. Підшипники стоять, як ви бачите, з металевими вкладишами. І їх, щоб замінити, треба, ось бачите, тут шви сварні. Треба розрізати болгаркою шварні шви, міняти підшипники і зварювати назад. Ну, як на мене, теж дивне рішення, але я читав відгуки, в принципі, вони досить довго працюють і не мають нарікань. Але хочу зазначити, що треба різати в чистоті. Не можна ставити цей плиткоріз в пил, бо підшипники, ніякі підшипники, навіть з резинними вкладишами, манжетами, вони не люблять пил. В будь-якому випадку туди буде попадати пил, і тому час від часу ці підшипники треба міняти. Звісно, підшипники їздять жорстко по направляючій, тому тут немає люфта. Але так само треба тримати в чистоті цю направляючу, щоб вона не знашувалась. Якщо вона грязна, якщо ви не слідкуєте, підшипники будуть вдавлювати в цю шину пісок, там, грязь, і вона буде йти вироботка. Тому слідкуйте за чистотою і все буде добре. Слідуючий момент. Ось такий фіксатор зроблений, щоб, скажімо так, при транспортуванні ви могли зажати і він не рухався, ця каретка. Все б нічого, але на кінці цього затискача немає резинки. Тому я взагалі рекомендую його відкрутити і положити в сторону. Тому що ви, якщо зажали, потім проїхали і у вас буде слід, і ви зітрете цей хром. Тому не користуйтесь цим зажимом. Це, скажімо так, річ небезпечна. Хотів ще звернути увагу по каретці, що якщо 4 бокових, лівий і праві, вони не регулюються, то є верхній підшипник, який піджимається ось такою пружиною. Який піджимається пружиною, і тому не треба його регулювати, і тому постійно тут легкий рух весь термін служби цього плиткорізу. Слідуючий момент, який я перевірив, це центровка, щоб різець йшов по центру цього розламувача. Я притискаючи, я перевірив, він приблизно на пів міліметра стоїть не по центру. В зв'язку з тим, що я не бачу тут взагалі можливості рушити справа-зліва, тому воно так і залишиться. Він буде тут йти десь пів міліметра в цю сторону, але рівнесенько по всій довжині. В принципі, це нічого страшного і на роботу не впливає. Якщо там буде 2 мм, то вже треба звернути увагу і не купляти. А це допустима, значить, так, похибка. Але по-інакшому я подивлюсь. Подивіться, якщо ви повністю опускаєте, тут виходить зазор біля 6 мм між різцем і розламувачем. Ручка лежить повністю на шині. Це значить то, що він коректно буде працювати з товщиною там 8, 10, 11 мм. Якщо товщина буде 6 мм, він буде некоректно працювати. Ручка буде впиратися. Тут немає ніяких регулювань, немає можливості не підняти шину, не опустити шину, ні по ручці немає ніякої можливості якось так, щоб ручка стояла вище. Тому ручка повністю лягає на шину. Ну, ось такий, скажімо так, досвід покаже. Я думаю, що турки щось вже думали, коли робили цей плиткоріз. Я впевнений, що він має теоретично працювати. Тепер зупинюсь на кріплення шини. Кріплення шини, як на мене, турки зекономили. Я порівняю з звичайним
китайським плиткорізом фірми Stark і Heizer по кріпленню. По-перше, шина кріпиться з одної сторони. Бачите, тут шина в обоймі, їй нема куди діватися. А тут шина закріплена тільки з одної сторони. Це резинка. До речі, резинки зроблені дуже гарно у турецькому. Ну, відбивачі, що спереді, що ззаду. У китайського ось така резиночка, яка, звісно, дуже скоро виходить з лазу, вона просто рветься. І треба самостійно щось доробляти. Але сама основа кріплення, її можна передвигати вліво-вправо, вона міцна. Тут краще значно, ніж подивіться, полоска металу тоньше, ніж шина. Полоска металу тоньше, ніж шина. Кріпиться традиційно, немає питань, але все ж таки вона висока, вона тоненька. Хотілося б, щоб вона була міцніша. Тепер переходимо до корпусу. Корпус, як на мене, дуже схожий на всі китайські плиткорізи, ну не всі китайські плиткорізи, на деякі китайські плиткорізи, особливо якщо взяти Stark, то по корпусу дуже багато схожому. Але оцей шина, ламач який, він має тут 5 мм, тут має всього-навсього 3 мм. Якщо ми перевернемо і подивимося по основі, а що ж ми побачимо по основі? Вони принципово схожі, але є, як кажуть, деякі нюанси. Які нюанси? Подивіться, з цієї сторони ребро жорсткості тут 7 мм, а тут так і залишається 5 мм. Як на мене, оце ребро жорсткості, воно дуже відповідальне і воно не доходить до кінців. Воно не доходить до кінців, як ви бачите. Тут же в Старку воно товстіше і є поперечина, також зажата. Ви бачите, такої ж самої міцності. Тому жорсткість конструкції у Старка, як на мене, краще зроблена, ніж у турецького плиткорізу. Тепер проаналізую трошки лінійку. Лінійку, я так розумію, турки повністю скопіювали з монталіта. Один до одного. Вони нічого не стали видумувати, але скопіювали з монталіта третьої серії. Це вже 5-та серія, а ще 3-та серія. В цьому монталіті лінійка ходить як в одну сторону, так і в іншу сторону. А в попередніх версіях вона ходила в одну сторону. І так само ходить в турецькому плиткорізі. Він може нагинатися на кут 45 тільки в одну сторону. Боковий упор може відкидатися вверх. Це дуже зручно для різу серії, для того, щоб плитку зручно виймати. Ну, як на мене, дуже гарне рішення, але воно, скажімо так, як на мене, взято з італійського плиткорізу. Ну, можливо, вони домовились. Слідуюче питання. Немає ніякої шкали. Є тільки кут 90 градусів і кут 45 градусів. Кут 90 градусів регулюється, калібрується за допомогою ось цього болта. Бачите, ось він впирається, його можна підрегулювати. Якщо ви подивитесь знизу, фіксується за допомогою ось цієї закрутки на будь-яких кутах. Ну, тут інші кути треба вже працювати з транспортиром. Щоб зараз я зніму, побачите, як він, в принципі, працює. Це зажим. Ну, як на мене, все просто і зручно. Є алюмінієвий штир, який входить в отвір. А ось ви бачите, що тут можна калібрувати кут 45. Підкручуєте, відрегульовуєте і потім він у вас не треба потреби кожен раз регулювати. Як на мене, зручно, просто і надійно. Вона міцна, товста, з шикарним боковим упором. З одної сторони 70 см, з іншої 17 см. Це є, оця коротка лінійка має плюси, що вона дуже легко, скажімо так, не мішає вам в роботі ходити і все таке інше. Але я не бачу, от ви закінчили працювати, тут немає транспортного положення, тобто нема де закріпити цю лінійку.
Всі плиткорізи, в принципі, італійського там, або іспанського виробництва, ці лінійки десь можна їх десь закріпити. Або в кейсі, або на самому плиткорізі. Тут же його треба носити окремо. Як на мене, не дуже зручно. Невеличке уточнення. Знайшов ось цей отвір, як ви бачите, з резиночкою. Потім і догадався, що він призначений для того, щоб кріпити сюди лінійку. Ось ви так її засовуєте. І у вас транспортне положення для переноски і зберігання лінійки. Я вибачаюсь, дійсно рішення просте, але ефективне і має місце на життя. Тепер добралися ми до прижимних площадок. Класичні прижимні площадки на пружинах. Плюс величезний, що вони вкриті ось таким матеріалом, яким пластиком. На жаль, він також ковзається, але, як на мене, він все ж таки буде трошки затримувати плитку, щоб вона не ковзала. 4 прижимні площадки, дуже зручно, тому плитка у вас не буде перехилятися. В принципі, такі самі рішення зроблені і в китайському плиткорізі Stark. На що ще хотів звернути увагу? От подивіться. Зверніть увагу. Він лодочкою. У нього корпус, я так розумію, бачите, тобто в мене стол прямий, а він десь там на 3 мм відхиляється. Дивіться, подивіться на цей плиткоріз. Я його, тобто він стоїть мертво. Про що це говорить? Що, в принципі, отака конструкція, яка зроблена в цьому плиткорізі, тут немає ніжок взагалі. Всі плиткорізи, які я продаю, вони завжди мають ніжки. Тут же ніжок немає, тут є от по всьому колу ободок. Я би зробив ніжки, наприклад, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, якісь ніжки, які міцно стояв в цей плиткоріз. Крім того, ребро жорсткості, воно не стоїть, воно, як вам сказати, воно не в рівень, воно трошки нижче рівня. І тому, коли ви будете пиляти, тут є можливість прогнутися цьому ребру жорсткості. Тому по центру тут би я також поставив якусь би ніжку, яка посилювала це ребро жорсткості. Як і всі китайські плиткорізи, не всі, але є в комплекті ось такі чарівні лапки, на які розраховані, щоб туди класти широку плитку і щоб плитка не перехилялась. Рішення дуже просте, але, як на мене, ефективне і має місце на життя. Хочу зазначити про вагу. Вага цього плиткорізу складає 19 кг. Як на мене, це середня вага серед таких плиткорізів на 1,20 м. Якщо взяти, наприклад, Stark, він важить біля 17 кг. Якщо взяти Heiser, він важить біля 12 кг. Якщо взяти Batipав, він важить десь біля 17 кг. Якщо брати Монталіт і Рубі, то вони вже важать біля 25-30 кг. Не 30, десь 27 кг. І Sigma також важить біля 25 кг. Тому вага цього плиткоріза середня. Але хотілося б, щоб і ціна цього плиткоріза була менша, ніж зараз декларується. Як на мене, я би, скажімо так, він, як на мене, переоцінений по вартості. Я сподіваюся, що постачальник прислухається до мене. Зробивши огляд, хочу зробити підсумок цього плиткоріза. Це професійний плиткоріз на довжину 1,20 м, є і менше довжини. Він повноцінний. Чому я так кажу? Що він обладнаний повноцінною лінійкою, яка робить різні кути. Він обладнаний прижимними площадками, він лапками обладнаний, якісна лінійка, дуже якісний, скажімо так, ручка. Але переглянувши його, я впевнився, що він вам
підійде, якщо ви плануєте різати плитку керамограніт, якщо мова йде про саме керамограніт, товщиною від 6 до максимум 11 мм. І ця плитка, ну я впевнений, що не складна плитка. Він впорається, складна плитка не для цього плиткоріза. Це стандартна плитка, яка в принципі продається в всіх магазинах, але бажано, щоб вона була не складною. Що таке складна плитка? Складна плитка, якщо вона емальована, якщо вона товста, якщо вона міцна, це не для цього плиткорізу. Хоча, можливо, я помиляюсь, я був би радий помилятися. Що мені сподобалось, рух каретки. Як на мене, вона дуже легко і дуже плавно ходить. Що мені не сподобалось? Це якісна шина, якісна і рівна шина. Я впевнений, що вона прослужить довгі-довгі роки. Що не сподобалось, що неможливо регулювати ці підшипники, піджимати, за якийсь час експлуатації, можливо, буде якийсь ізнос. Але, в принципі, можливо, турки розрахували, можливо, тут такий матеріал, що ніякої вироботки не буде і нема чого туди лізти. Як кажуть, техніка працює, не мішайте. Тому звертайтесь до мене, буду радий вам запропонувати або цей плиткоріз, або по вашому бажанню підберу вам той, який задовільнить ваші потреби. Я спеціалізуюсь на плиткорізах, у мене я їх і продаю, даю в прокат. Ще раз запрошую підписатися на мій канал YouTube. Запрошую, якщо ви плиточників, приєднатися до найбільшої в Україні групи плиточників. Хочу відзначити і зазначити, що Україна переможе. Слава Україні! Россия осуществила вооруженное вторжение в мою страну, в Украину. Россия начала войну. Российские войска убивают мирных людей, разрушают города, села, уничтожают промышленность, захватывают украинские земли. Россияне в большинстве своем, к сожалению, поддерживают и приветствуют войну в Украине. Об этом есть социологические исследования, которые вы, наверное, знаете. Поэтому все россияне в ответе за эту кровожадность всегда задавали вопрос, хотят ли русские войны. Теперь всем странам мира понятен и ясен ответ. Да, россияне хотят войны. Там есть некоторые оправдания, поводы, почему Россия начала войну. Очень кратко на них остановлюсь, чтобы вы понимали, что это все неправда. Россия говорит, что власть в Украине захватили нацисты. Отвечаю. Мой президент Украины, имеет еврейские корни. Украина, у нас много национальностей. Украина многонациональная страна. И все народы живут в мире и в добрососедстве. Никакого ущемления нет. Радикальные националисты есть, но их настолько мало, их ничтожно мало. Они даже не представлены ни в парламенте, они нигде не представлены. И хочу сказать, что радикальных националистов у нас не больше, чем в России. И не больше, чем в цивилизованных странах. Следующее, что Россия заявляет, что она противостоит блоку НАТО и США. Говорю ответственно, что Украина не входит в блок НАТО. И в ближайшее время нас и не планировали, и не приглашали в этот блок НАТО. И хочу отметить, что НАТО и США за все время своего существования не захватило и не присвоило себе чужие земли, как это постоянно делает Россия. Следующее. Россия считает, что в Украине очень много вооружения. Хочу ответить. Мы отказались от ядерного вооружения. У нас нет ни крылатых ракет, ни передовых средств ПВО, нет больших эсминцев, подводных лодок. А вооружение нам надо для того, чтобы защитить страну от России, которая ранее аннексовала Крым, ранее аннексовала часть Донбасса. До этого у нас был подписан, в том числе и Россией, Будапештский меморандум, по которому, в том числе и Россия, обещала
нам безопасность. Ну, как вы все знаете, соврала. Поэтому я обращаюсь к руководству Краймонди, к руководству Батипал, к Сигме, к Руби. Я знаю, что вы смотрите мои видео. Я знаю, потому что у меня есть ответная от вас реакция. Я обращаюсь ко всем плиточникам, которые меня смотрят. Я, в принципе, обращаюсь ко всем гражданам мира. С Россией нельзя иметь никаких отношений. Не продавать, не покупать, не приглашать их в гости. Для Украины теперь и навсегда россияне – это враги и убийцы. Для всего мира Россия – это агрессор, это нация изгоев. И место ее в союзе с Северной Кореей.